тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: добрий ранок. Дітки, мені подружка подарувала розмальовку. А що на ній зображено, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Наче паровоз гуде, шумить, гуде і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Правильно, дітки, це чайник. Допоможіть мені, будь ласка, розфарбувати чайник. Але перед цим ми зробимо пальчикову гімнастику. Вже стемніло на дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітлахи гулять. Розмалюємо чайник за таким зразком. Нам потрібно розмальовка чайник, олівці червоного та жовто-гарячого кольору, фарба коричневого кольору. Малята, спочатку червоним олівцем розмалюємо ручки. Ось так. Тепер олівцем жовто-гарячого кольору розфарбуємо кришечку. Тепер розмалюємо носик. Зараз розмалюємо чайник. Ось так. Тепер, малята, тупим кінчиком олівця будемо ставити коричневу фарбу відбитки. Спочатку на кришечки, ось так. Змащуємо ще раз, тепер на чайнику. Ось так. Погляньте, малята, який гарний чайник в нас вийшов. Як попити хочу чаю, воду в нього наливаю. Закипить вона і вмить, сповіщає він, свистить. Дякую вам, малята, за допомогу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!